Доброго дня, друзі! Дякуємо, що продовжуєте дивитися наш марафон. Всім, хто приєднався щойно, скажу, що це останній ефір нашого завершального ефіру з нашого марафону, який ми присвятили річниці ІСАР-єднання. Нам виповнилося 23 роки. З цієї нагоди ми ділимося з вами нашим досвідом, нашими історіями, знайомим ближче з нашою командою. І фінальна тема сьогодні у нас така особлива тема. Це як тема про те, як не вигорати, заклік до емоційного вигорання. І сьогодні поруч зі мною моя колега Анна Носик, яка є грантовою менеджеркою ІСАР-єднання, але і психотерапевткою. Тому ми поєднали такий досвід і грантового менеджера з досвідом психотерапевта і зрадо хочемо поділитися з вами якимись порадами, рекомендаціями, які і самі практикуємо, і радимо іншим. Аня, привіт! Дякую, що зголосилася ділитися своїм досвідом і своєю експертизою, десь не лише пов'язаною десь з основною діяльністю, а ще з іншою діяльністю своєю. І чи поєднуєш ти свій досвід психотерапевтки як на практиці для себе використовуєш? Так, звичайно. Ну, напевно, тому мені дуже цінно поділитися ним зараз, тому що я насправді достатньо вже працюю в нашому секторі, да, з громадськими організаціями, і вже не один рік практикую як психотерапевтка, і ці знання я використовую в своїй щоденній роботі, в комунікації з грантерами. І для себе так само, для того, щоб краще балансуватися, для того, щоб так само не вигоряти, для того, щоб вирішувати якісь питання, які піднімаються в мене особисто. От плюс я можу також, практикуючи, з цими темами я зіштовхуюсь, коли я безпосередньо консультую клієнтів поза робочий час та поза ІСАР-єднання, бо я також веду практику паралельно. Супер. Тоді в мене звичне питання відразу до тебе. Власне, емоційне вигорання. Що це таке і як його розпізнати? Бо дуже часто ми в своєму колесі, як білки, крутимося, і навіть не розуміємо, що, можливо, є якісь симптоми, сигнали. Чи могла би ти назвати оці якісь сигнали, симптомчики? Так, я сьогодні, насправді, спробую максимально такою простою мовою пояснювати про емоційне вигорання. Не буду використовувати термінологію загальну, да, а на якихось прикладах. Чого я би почала, що емоційне вигорання я би дуже асоціювала взагалі з кількістю і наявності енергії, яка є в людини. Тобто оця наявність енергії – це як ключова така причина, да, її відсутність, причина вигорання. Да. Уявіть собі, що людина – це такий резервуар, да, наповнений енергією. В людини є різні частини, да, як різні частини, наприклад, якась професійна, якась особистісна, да, людини різні ролі. І це людина складається з різних таких частин. І цей резервуар має бути наповнений енергією для того, щоб ця вся система працювала. Да. Всі ці різні частини працювали і живились, як машина бензином. І, відповідно, емоційне вигорання – це в тому числі про те, коли цей резервуар починає порожніти, коли енергії починає бракувати, да, в людини, в її системі. І це може бути досить різні причини. Я пізніше ще, да, ми про це поговоримо, про причини, що з цим робити, але тут треба важливо розуміти, що, ну, якби, якраз цими маркерами, які говорять про вигорання, є те, коли, в першу чергу, в людини стає менше енергії. Да? Тобто це починає вона швидше втомлюватися, в неї падає мотивація, да, будь-що робити. Бо, ну, ви знаєте, навіть якщо мислити навіть цими термінами, як енергія, да, життєва, то уявіть, людина, яка вмотивована, людина повна зазвичай енергії. Да? От навіть від неї відчуття таке, вона як пощіє енергію, і вона її назовні проявляє. І, відповідно, коли ця енергія падає, то і мотивація падає, відповідно, і починає людина більше втомлюватися. Їй вже там не хочеться нічого, да? Вона не хоче щось досягати, щось робити в цій діяльності, або робить це через силу, через треба. Да? Тут є таке поняття, як хочу, да? Хочу, коли щось всередині мене драйвить,
А є таке, що коли це треба робити, да? Це зазвичай коли там, не знаю, це через те, що це моя позиція, я вже маю певні зобов'язання. І от при емоційному вигоранні у цих треба стає все більше треба і менше хочу. А скажи, будь ласка, але це може бути разова якась така стан такий, ну, наприклад, не виспався, там посварився дома з рідними, якісь емоційне перезбудження. І чи це якась така довгий термін, оці симптоми, це як відрізнити, що це дійсно вже симптом вигорання, чи це якась просто недосип? Ну, це по тривалості, звичайно. Якщо це один раз, і ви відчуваєте, що ви втомились 1-2 дні, там 3 дні, а потім ви там відпочили, відновилися, і з понеділка ви повні енергії, да? Або там ви буває таке, що трошки людина втомилася до відпустки, наприклад, да? Потім провела цю відпустку, вийшла і готова працювати, є енергія. Тобто оце відновлення відбувається швидко, ну, аби досить швидко. Якщо такого відновлення не відбувається швидко, це триває, людина вже відпочила і зробила і те, а не відбувається чого, це означає, що це вже такий тривожний маячок про те, що треба задуматись і треба принаймні, можливо, там бути більш уважним до себе. Що призводить до цього стану? Які є чинники цього всього? Чи є якісь речі, які ми можемо запобігти? Чи є якісь речі, які ми не можемо впливати? Угу. Ну, дивіться, я напевно хочу зараз це пояснити не просто там переліком якихось факторів, а трошки пояснити систему, як це відбувається, да, для того, щоб було, ну, кожна людина, да, принаймні глядач, який дивиться цей ефір, міг трошки краще розуміти себе і процес, як це, ну, чому це відбувається з людиною. Перше, я вже казала на початку, що людина – це така складна система. І є така модель балансна, да, можливо, хтось з вас чув про неї, яка говорить, що є такі 4 великі складові людини. Це там тіло її, да? Це є певні стосунки, потім це частина, яка пов'язана з діяльністю, з соціальною реалізацією, і ще одна частина – сенси. І зазвичай емоційне вигорання, професійне вигорання, коли відбувається дисбаланс між цими частинами, да? Коли, тобто це не обов'язково означає, що взагалі усюди мало енергії, коли в якійсь частині дуже багато енергії, а яка постійно не отримує, це теж призводить до вигорання. Ну, це як машина, знаєте, нехай буде повний бак бензина, да? Але в машині, наприклад, немає масла. Ну, відповідно, машина не поїде. Да? Або ті саме, якась деталь починає гірше працювати. Відповідно, інша деталь машини бере на себе зайве навантаження, да? І вона починає швидше старатися. І в певний момент це призводить до поломки. Так само і в нас, якщо є такий дисбаланс, то відповідно в певний момент ми починаємо ламатися, да, як система. Чи можна на прикладі оці 4 системи, так, на якомусь конкретному прикладі пояснити, як працюють оці системи в організмі, ця система балансу? Угу. Да, я зараз спробую по кожній цій системі пройтись для того, щоб зрозуміти. Наприклад, я зверну спочатку на 2 таких перші частини – це тіло людини, да, і її стосунки. Ці 2 сфери, вони зазвичай дають людину енергію, ресурс такий, да, бо тіло – це такий наш резервуар енергії. Да, чому кажуть, що люди, які займаються спортом, ведуть активний спосіб життя, вони більш енергетичні зазвичай, бо тілесна енергія дає нам ресурс життєвий, да, в принципі. І тут важливо за цим слідкувати. Тобто мають бути певні фізичні навантаження. Але тут тіло – це не тільки про спорт. Про спорт, а так само і про відпочинок. І тут по кожній з цих 4 складових є такий момент, що ми маємо як напружуватись в цій сфері, так і розслаблятися. Да? Тобто якщо говорити, людина, наприклад, визначила, що в неї там дуже мало, в принципі, в житті вона приділяє уваги тілу, да? Вона має запитати себе, окей, чого мені бракує в першу чергу? Навантаження якихось там рухів, чи мені достатнього відпочинку?
часто може бракувати і того, і того. І, відповідно, тут вона має додати того, чого мало. Ну, наприклад, я мало постійно сплю, або я навіть не дозволяю собі на вихідних просто розслабитись, полежати. Я маю це додати. Або я взагалі... Ну, це, наприклад, такі, знаєте, гіперактивні люди, які постійно бігають, чимось зайняті. І тут часто їм бракує саме такого розслаблення. Є інші люди, які часто сидять, якась робота така статична дуже, вони там з дому працюють, то тут їм може бракувати якраз такого більш спорту. І тут так само є варіації. Да? Я не кажу зараз, всі роблять зарядку, да? Або... Всі починають ходити в спортивний зал. Тут немає якоїсь одної рекомендації. Тут питання, що людина вже може сама обрати для себе, чим займатися. Да? Я можу комусь, мені, наприклад, дуже йде плавання. Я люблю плавати, і для мене це комплексна така нагрузка для тіла. Я люблю. Хтось любить танцювати, хто полюбляє якісь такі спортивні. Кожен обирає комфортно для себе вид заняття. Окей, поїхали далі. Це одна частина, так. Сфера, друга. Це стосунки. І тут це про нашу таку вже емоційну, чуттєву сферу. Це про те, наскільки в нас є контакти, люди, з якими нам добре. І це може бути не обов'язково позаробоче. Да? Тут ми не будемо навіть обов'язково ділити. Це може бути, наскільки є люди на роботі, з якими мені подобається спілкуватися, з якими мені комфортно, або наскільки в мене є друзі. Тут може бути теж різні, да? Стосунки можуть іноді хто зі мною підтримає мене в тому, щоб побігти кудись, не знаю, залізти на гору, сходити в театр. А іноді має бути такі люди теж в нас, з ким я можу просто посидіти і поговорити, знаєте, так, на чистоту, поділитися якимось сокровенням, бо тут теж може бути дисбаланс. Якщо багато в мене друзів таких активних, але не бракує тих, з ким я можу поговорити по душам. Окей, зрозуміло, третя система. Далі діяльність і сенси, да? Вони теж взаємопов'язані, там трошки інші аспекти. Тобто ті дві сфери, з яких ми енергію черпаємо. Да? А тут ще теж дві сфери, в яких це, ми теж беремо енергію, але це скоріш про те, куди ми її можемо реалізувати, наскільки в нас є цей, знаєте, простір, куди ми можемо відчути себе корисними, да? Відчути себе частиною чогось. І от якраз діяльність, це теж та сфера, одна, яка може бути в дисбалансі. Дисбалансі або її там мало. Да? Хтось там, наприклад, якась моя важлива частина не реалізується. Наприклад, я хочу виступати на публіку, а я сиджу постійно в кабінеті звіти і перевіряю. Да? От тут про чесність теж з собою, а що насправді я хочу реалізовувати? Не просто діяльність заради діяльності, а що мені, в чому в мене є енергія. Да? І при тому, що це не означає, що я не буду перевіряти звіти. Але тут важливо, щоб окрім звітів, я ще, наприклад, мала можливість десь реалізувати себе, як, не знаю, виступити на публіці, наприклад. Да? Тобто тут важливо бачити і відчувати, які в мене потреби в тому самому реалізації, да? В яких сферах я хочу реалізовуватись, і намагатися шукати баланс. Тобто в діяльності кожної організації, ви знаєте, є рутинна робота. І це, ну, це нормально, це окей займатися якоюсь рутинною роботою. Але якщо це займає 99,9% робочого часу, да, або така дуже стресова робота, коли я не можу розслабитись, то тут проблема в тому, що не в тому, що є така робота, а що бракує інших видів діяльності, які мені важливі. От, це така третя сфера. І четверта – це сенси. Тут іноді люди, ну, важко зрозуміти, про що це. Тут воно може бути пов'язане з діяльністю, але тут, скоріш таки, знаєте, про змістовне наповнення, про те, які цінності мені важливі, які такі мрії, цілі в мене є. Не просто такі буденні, звичайні, прості, маленькі, да? А такі великі є, що мене драйвить як місія, наприклад. І при тому, що тут теж може бути різне абсолютно. І, напевно, якщо вже трошки почну там ще в контексті там громадського сектору, знаєте, в нас є багато таких речей, коли там кожний громадський активіст має вірити в таку-то ідею. Да? Там, або є якісь такі наші глобальні
речі. Але насправді не кожен може відчувати, що для нього це цінно. Да? Розділяти, да, це да. цінністю. Тут про чесність з собою, наприклад, хтось може робити, бо його дійсно драйвить тема прав людини, захисту прав людини, рівність, да, недискримінація. А когось може робити таку саму діяльність, як ця людина, але його цінністю є те, щоб моїм близьким було класно. Да? Я, наприклад, знаю людину, наприклад, з інвалідністю, яка там доступність має, складність з доступністю до, там, до банку, до всього. І я це роблю не тому, що всі мають мати рівні права. Ну, тобто, я це розумію, але глибинно мене в першу чергу драйвить тема того, щоб я хочу, щоб там, не знаю, мій друг, моя там, не знаю, сестра, в кого якась ситуація, міг зайти кудись в аптеку. Я роблю свою діяльність, тому що мені це цінно. І от таке чесне усвідомлення, що для мене конкретно цінно, це от те, що дає енергію. Так. Аню, а як? Дуже дякую, що затронула саме громадський сектор, тому що ми знаємо, що робота в громадському секторі – це завжди робота активістів, десь на грані якихось і ризиків, і стресу постійного, і пошуку якихось змістів, сенсів. І тому дуже важливо звертати на це увагу. Але от мене з того, що ти навела, чотири сфери, цікавить, як принцип і в якому, на якому моменті виступає вигорання, коли десь якісь із сферів випадає, чи як вони мають бути, чи ми можемо компенсувати, наприклад, чимось за рахунок іншого? Ну, це коли відбувається дуже сильний дисбаланс. Да? Ну, якщо у нас там ці чотири сфери, допустимо, в одній одна сфера там 30%, інша 20%, третя там 20% і скільки там ще там у нас залишається, ще 30%, да, то тут, ну, якби різний, але це нормальний баланс. Тобто тут, в принципі, вони плюс-мінус врівноважені. Да? Але якщо, наприклад, в якій сфері там 5%, іншим у нас займає, наприклад, діяльність там 60%, стосунки ще 10%, там, і, наприклад, тілом я ще займаюся 20%, то тут цей сильний дисбаланс по сферах, часто з часом, не одразу, да? Цей дисбаланс, якщо він короткий, я розумію, що мені там 2 тижні там, або місяць я маю в такому темпі жити, да? Тому що в мене якась прилетіла по роботі активна якась така фаза, якийсь проект, то це нормально. Але якщо в такому ритмі я живу місяць, два, півроку, рік, і от в такому постійному, якісь частини я постійно витісняю, не приділяю їм уваги, то в певний момент система почне збоїти. Ти часто називаєш такий термін, як бути чесним з собою, бути щирим з собою. Про що мова? Що значить бути щирим з собою? Дякую, це дуже таке влучне запитання. Це для мене в контексті цьому, в тому числі, це про щире, щиро признатися, які потреби я маю. Ну, що для мене важливо, що для мене цінно. І це насправді, напевно, проблема, в принципі, в нас, в людей. Часто ми не вміємо до кінця добре розуміти себе і що нам потрібно, чого нам бракує. Да? Тобто є певна в нас картинка світу, там у кожного з нас своя. Я знаю, що там є такі-то потреби, є там так, я звик, навколо мене всі так роблять. І я не можу зрозуміти, а чого ж мені бракує, чому мені так погано, складно. І тут щирість собою – це не про те, що ми спеціально нещирі, да? А нещирість, то, скоріш за все, невміння бути і відчувати себе. Ідентифікувати якісь ідентифікувати. Речі. Дай пораду, будь ласка, як навчитися визнавати, визначати свої потреби і бути щирим. Ну, як мінімум, ось ця балансна модель, яка я навела, да? Коли ти розумієш, як принаймні сфери і на що орієнтуватися, ти можеш вже себе розкласти по ним, да? По цій, наприклад, моделі, по цих чотирьох частинах і зрозуміти, а чого в мене багато, а чого в мене мало, і звернути увагу на то, на те, чого мав. Тобто тут можна знайомитися з якоюсь інформацією, да, і себе аналізувати, таким чином розширюючи, краще розуміючи себе. Можна поговорити з іншими людьми, да, в кого ти бачиш якісь приклади, тобі подобається, як людина робить,
можна поговорити з нею, дізнатися, що вона робить. Тоді треба в контакті з іншою людиною можна краще зрозуміти себе. Ага, вона це робить, а я взагалі не звертаю на це увагу. Ну і оскільки я психотерапевтка, я тому і раджу, що звертатись по допомогу до людей, які можуть допомогти це побачити. Бо насправді, знаєте, у нас в суспільстві дуже часто психологи, психотерапевти сприймаються як людина, до якої треба йти, якщо ти хворий. Ну, але насправді це просто люди, часто які просто бачать системно якісь речі. Ну, наприклад, я просто розумію, як я можу, які є мої моделі, як я, що може бракувати людині, і я можу їй допомогти це побачити. Да? І в спілкуванні зі мною ця людина може бачити, зрозуміти, відповідно, чого їй бракує. Тобто тут, скоріш, психотерапевт можна просто працювати, як таке, знаєте, людина, з якою можна поділитися, яка може допомогти, трошки ширше знає цю сферу, працює з психікою, да, людини, розуміє механізми і багато прикладів людей, і може допомогти. Так, чи є якась особливість людей, які працюють в громадському сектору, точніше, особливість порад, рекомендацій, на що звертати людей, які працюють саме в громадському секторі? Чим відрізняється ця когорта, да, людей, які присвятили себе в громадському сектору? Чому моє питання таке, трішечки поясню, тому що дуже часто робота в громадському секторі – це якийсь альтруїзм, волонтерство, це паралельна якась робота, і тут, напевно, єдина мотивація, одна із мотивацій, чому люди йдуть, це, власне, от якісь впливи, зміни, бажання щось змінити, на щось вплинути і реалізувати, да, напевно, одну із своїх сфер, да, якось бути соціально значущим, довести собі там чи людям свою значущість. І це, напевно, теж впливає на їхні емоційні стани і, можливо, пришвидшує вигорання таким чином. Чи є якісь особливі рекомендації з твого боку для людей, які працюють саме в цій сфері? Так, звичайно. Ну, дійсно, одною з характеристик громадських активістів є те, що вони переймаються більшими такими проблемами. Да? Вони готові свій ресурс, свій час вкладати в те, щоб змінювати середовище. І це, ну, дійсно те, що мене надихає в цих людях, чим я, ну, можу сказати, що ще раз дякую. Да? Я з такими організаціями постійно працюю, ми така організація так само. І тут проблема часто в тому, що людина, переймаючись іншими, часом громадські активісти, навіть не часом, а часто забувають про себе. Да? І це те, що вони свої потреби починають витісняти. Да? Наприклад, та ладно, я ж спочатку зроблю оце, щось зміню, поміняю, допоможу тому, а я потім. І оце я потім, да, накопичується, ця потреба в людини накопичується, не реалізовується. І потім в якийсь момент спрацьовує такий вибуховий механізм, коли, відповідно, все вигорів, вже не може нікому допомагати. То тут перша порада і специфіка громадського сектору – не забувайте про себе. Будь ласка, дбайте про себе, вчасно помічайте свої потреби, різні потреби, і давайте собі час їх реалізувати, бо, ну, насправді, якщо, я завжди кажу, якщо вас не буде, якщо ви вигоріте, якщо немає, ну, якби те, що ви робите, припиниться, да? Тому це цінно не тільки для вас, а для того середовища, яке ви змінюєте, щоб ви були в здорові, щасливі, да, у вас був ресурс. Так. І знаєте, ще друга риса, чому частіше може бути вигорання? Ну, насправді, це люди, які йдуть працювати в наш сектор, це ті люди, в яких, ну, нерідко болить певна тема особисто. Да? Це може бути або хтось з родичів, да? Або людина особисто має якісь там складнощі, або якісь інтереси, або ще щось. І тут дуже важливо, знаєте, є такий механізм спасання, да? Рятівники. Є такі рятівники, люди-рятівники, які насправді, маючи певний біль, вони дуже чутливі, вони бачать цей біль в інших і допомагають іншим справитись цим болем. І тут, напевно, одна з таких рекомендацій, що важливо тут не забувати, що ви маєте піклуватися про свій біль. Бо, знаєте, як людина компенсує часом, вона починає свій біль
рятувати в інших людях, знаєте? І тут чесно собі признатися, да, я маю такий біль, мені теж треба підтримка в цьому питанні, да, в певній мірі, і теж вчасно брати допомогу, підтримку, да, і вже беручи цю підтримку, далі давати іншим. Так. Це про усвідомлення цього. Ти сказала про люди, які працюють в громадському секторі, більш чутливі, ну, да, хто цим займається, хто вирішив займатися цим, бо має якийсь особистий персональний досвід негативний зазвичай, да, і це спонукає їх і творити якісь зміни. І, а я би навіть сказала, що це люди з загостреною відчуттям справедливості. І дуже часто такі люди такі, що проактивно. І чи це погано? Чи це, я маю на увазі, погано для їхнього, передусім, здоров'я психічного, емоційного? Чи, ну, це ж не зміниш в людині. Це з цим людина живе, і, напевно, така от її, якби, да, місія, хрест, не знаю, як назвати. Оце загострене почуття справедливості. Ну, я взагалі, в принципі, не використовувала термін «погано». Да, да, тут, напевно, найцінніше, що от в той підхід, який я використовую, да, в якому я навчаюсь, транссистемний, це про те, що треба не щось викидати. Да? Якщо в людини є сильна сторона, їй не байдуже. У нас так багато людей в країні, яким байдуже. Да? Тобто це її сильна риса, їй не байдуже, їй важливо. Суперсила. Так? Суперсила. І тут не питання в тому, що погано це чи не погано, а в тому, що вона не помічає, побачити, що вона не помічає і чому треба додати уваги. Да? Тобто, наприклад, в мене дуже багато бажання змінювати щось там, кудись вирішувати якісь глобальні питання, але в цей момент питання, чи помічаю я, наприклад, маленькі результати. Тобто не питання в тому, що в мене погані великі цілі, а питання помітити, а чого бракує. А бракує мені, наприклад, якихось помічати маленькі конкретні результати, бо в нашому секторі теж люди прагнуть глобальних змін часом, а це не так же легко досягти. Знаєте, ну, це круто, коли ми маємо великі мрії, але великі мрії досягаються не за один і не за два кроки. Тут важливо часом помічати ці маленькі кроки, які ми робимо. Тобто класно мати велику мрію, але в той же час бачити ці маленькі речі. Потім, наприклад, я маю таку суперсилу, багато енергії щось робити в своїй громаді. І це теж часом те, що в певний момент призводить до вигорання, бо людина сподівається на це, на свою енергію. Я ж можу, я сильний, да, я все. І часом перевитрачає цю енергію, і, ну, вона ж постійно сильна, ця людина. І насправді забуває, наприклад, звертатись по допомогу до інших людей. То тут питання не в тому, погано, що в неї багато енергії, а в тому, що вона не помічає, що вона може якусь свою енергію не витрачати, якщо звернеться до інших, якщо вона об'єднає довкола себе команду, і ці люди разом щось будуть робити, да? За допомогою, в тому числі, суперсилі цієї людини. Дякую, Аня, дуже. Я наостанок, напевно, попросила тебе дати рекомендацію, що робити, якщо це сталося. Ну, емоційне вигорання, все, пропало бажання, розчарування якесь, немає сенсу, мотивації там йти на роботу. Ну, тут, напевно, трошки про стадії, да, такого місця. Я не буду теж казати, там перша, друга, третя. Головне, що між ними, що ось ці всі симптоми, про які ми говорили на самому початку, з першої стадії до останніх стадій, вони все більше і більше, да, стають. Якщо говорити про перші стадії, такі, коли ми помічаємо, що тільки щось починається, да, тут треба одразу стати більш уважними до своїх потреб, да, проаналізувати себе. Окей, де в мене цей відтік енергії, чого мені бракує? Що мені треба додати, да, в моєму житті для того, щоб збалансувати ці сфери, для того, щоб мені стало краще. Відповідно, якби, чим далі ми просуваємось по вигоранню, тим зазвичай нам треба більше підтримка ззовні. Тому що це, знаєте, коли людина входить в якесь таке коло і починає по ньому бігти, і чим далі вона заглиблюється, тим складніше з нього вийти, особливо самостійно, тому що стає все менше і менше ресурсу на це. І тому тут наступна порада: якщо ви бачили, що ви вже не на початкових стадіях, а десь трохи далі,
то важливо, щоб ви звернулись по допомогу до інших людей. Да? Тобто це може бути близькі, це може бути, як я казала, там психотерапевт, психотерапевтка. І, відповідно, тоді ви, спираючи на цю підтримку, зможете розібратися. І якщо говорити про якісь такі крайні стадії, коли вже, знаєте, ну я взагалі нічого не хочу, мені не подобається ця діяльність, мені все набридло, іноді дійсно треба брати довший відпочинок. Просто, ну, знаєте, люди, коли міняють сферу діяльності навіть, там, піти в бізнес, знаєте, просто взяти відпустку на декілька місяців, да, перерив, перерву якусь взяти. І, відповідно, щоб за цей час донаситити ці свої частини, яким постійно бракувало, і розібратися, а чому в мене так сталося, зі мною так сталося. Бо коли ми продовжуємо перебувати в цьому процесі, дуже важко з нього вийти, да, і це побачити. Тоді тут дійсно така порада, що дозвольте собі відпочити якісно і більш тривалий період, а потім, якщо ви відчуєте сили, якщо ви перезавантажитись, наприклад, сенсово якось, знайти інші сенси, якісь інші форми, наприклад, тої самої громадської активності, інші те, що для вас важливо і цінно, і збалансуєтесь, тоді, будь ласка, продовжуйте, тому що такі люди потрібні нашій країні, нашому сектору. Так. Аня, який твій особистий інструмент перезавантаження? Поділися. Мій особистий інструмент перевантаження, насправді психотерапія – це теж мій. Да? Тому що насправді там є певна частина, яку реалізую так само ВСР єднання. Да? Я контактую з різними організаціями. Да? Це мене теж насичує. Я бачу ті зміни, які відбуваються в країні. Плюс працюючи в ВСР єднання, тут мені важливі теж сенси, да? Те, що ми робимо щось таке значимо. Мені важливо, що тут є команда, да? З цього я теж беру ресурс, працюючи з тими людьми, з якими я працюю тут в ВСР єднання. От, ну і те, що організація постійно розвивається, і я можу розвиватись разом з нею. В той же час, наприклад, як я кажу, в мене там моя частина інша, це я психотерапевтка, я її наразі реалізую паралельно, да? Тобто в позаробочий час. І для мене це часом, ну, часто не джерело, не те, куди уходить моя енергія, а те, як я поповню енергію, бо я реалізую іншу свою частину там. Тобто це я комбіную ці сфери. Потім в мене є друзі, з якими я дійсно можу дуже там щиро поспілкуватися, я маю родину. Ну, тобто, і напевно те цінне, що є, я налагодила класні стосунки, наприклад, з тією самою своєю родиною, яка для мене завжди є джерелом ресурсу. Ну, і так само я час від часу дивлюся, ага, я довго нікуди не ходила, нікуди не їздила. В мене ця частина не заповнена, відповідно, я маю хоча б на вихідні поїхати кудись або сходити в театр, наприклад. Так, супер. Дуже дякую. Я дозволю собі так підрезюмувати це все, основні такі повідомлення, які ми хотіли би донести цим ефіром, цією розмовою, що будьте чесними з собою, аналізуйте свої потреби, свої запити, будьте щирими з собою і дбайте, піклуйтесь про себе, передусім, бо ту роботу, яку ви робите, дуже є ціннісною і помітною. Я, напевно, на цьому поставлю крапку. Якщо є те, що чого би ти хотіла додати від себе, будь ласка, якщо, можливо, щось ми не згадали, що хотіли би згадати. Ну, знаєте, ця тема завжди є, якісь аспекти, я розширити, але мені б хотілося поділитися своїм досвідом, принаймні дати якісь такі опорні точки, які може допомогти впоратись з емоційним вигоранням. І, напевно, який ще меседж хочеться додати, це ви не одні. Навіть якщо у вас є емоційне вигорання, ви не перші, хто з тим стикається. І з цього є вихід, є можливість. Просто не забувайте вчасно дбати про себе і звертатись по допомогу. От, тому будемо... Ми тим, що ми робимо, теж намагаємось максимально вас підтримувати в вашій роботі. Дякую. Дякую дуже тобі, що поділилася таким досвідом своїм і своїми знаннями. Цей запис лишиться у нас на сторіночці ФБ. Якщо у вас є якісь коментарі, питання, що залишилось незрозуміло, пишіть, задавайте. І ми спробуємо обов'язково відповісти на них. Не спробуємо, а точно відповімо. Дякую вам дуже за цей ефір. До побачення. До побачення.